Починаємо з подій у Костянтинівці, де бойова машина наїхала на жінку з двома дітьми. Вижили не усі, дівчинка 2008 року загинула. Після трагедії в місті почалися масові заворушення. Спершу люди перекрили головну вулицю Костянтинівки та закидали камінням військових. Потім пішли громити гуртожиток, у якому були розквартировані міліціонери. Трагедія у Костянтинівці, внаслідок якої загинула 8-річна дитина, спричинила масові заворушення. Люди перекрили головну вулицю міста та намагалися перекинути машину міліції. Незадоволення згодом було спрямоване на усіх чоловіків у формі. Аби заспокоїти обурення людей, до них звернувся секретар міської ради. Я хочу к вам обратиться з просьбою. В першу чергу, сохранять спокійствие, як би це не було складно. Оставити в стороні емоції. І як можна об'єктивніше підійти до оцінки цієї ситуації. Покарати винних за усією суворістю закону пообіцяв заступник начальника штабу АТО у Донецькій та Луганській областях. Ми не собирались і не собираємося нічого скривати і нікого не захищати. Не тільки винуватих, непосредственно не винуватих в цій трагедії, но і тих людей, які організовували движення воєнної колони і не обезпечували соблюдення мер безпеки. Проте заклики зберігати спокій подіяли не на всіх. Близько 19-ї години протестувальники прийшли до гуртожитку місцевого медичного училища, де розквартировані працівники міліції з інших регіонів. Люди камінням повибивали шибки, побили та спалили УАЗик та автобус правоохоронців. Люди з 5-ї лікарні, всі роз'ярені, прийшли к нам в медучилище, номер один. Стали бить окна, разбили 10 окон, рвались, ну, внутрь, спалили автобус и машину. Как солдаты реагировали? Не отстреливались? Ничего, никаких инцидентов не было? Нет, они очень выдержаны. Конечно, им обидно. Они не виноваты, что кто-то сбил. А все чорне пятно на всіх. Сьогодні зранку на місці трагічної аварії вже не було військової машини, яка вбила дитину. Комунальники прибирали сміття та баки, які були стягнуті на проїжджу частину. Чи були затримані причетні до заворушень та у якому режимі працюють правоохоронці Костянтинівки? Про це на екстреній прес-конференції розповів начальник міліції Донеччини. Воєнослужачі Збройних сил України переганяли дане транспортне средство з одного подразделение в другое, не справился с управлением и совершил наезд на мирных жителей города Константиновки. Внаслідок ДТП загинула дівчинка 2008 року народження. Її тітка, яка котила коляску із немовлям, отримала перелами обох ніг. Маля не постраждало. Двох військових вже передали військовій прокуратурі. Вони вже задержані в порядку статті 208 Уголовно-процесуального кодексу України. І содержаться в одному з ізоляторів слідчих Донецької області. Правоохоронці обіцяють не залишити без уваги масові заворушення у місті. Вже встановлено близько 25 осіб, які будуть відповідати згідно законодавства.